Українська кухня, як і її народ, щедра та багата. Наші страви формувалися і змінювалися протягом тривалого часу. Є в українській кухні і страви, запозичені в інших народів, які настільки укорінилися, що стали вважатися традиційними і споконвічно українськими, хоча мають далеко не українське походження. Тож продовжуємо популяризувати українську їжу. І саме сьогодні приготуємо традиційну українську випічку – рогалики. Запевняємо, це буде смачніше, ніж у дитинстві. Вітаємо вас на кулінарному проєкті «На смак». Тут ми доведемо вам, що наша рідна українська кухня найсмачніша. Це проєкт, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції, надаємо нове життя рецептам наших предків. Сьогодні з вами ми будемо готувати здобні, ароматні, пухкі і дуже смачні рогалики. Кіфлики, або відомі нам як рогалики – знаменита українська випічка, що прийшла в кулінарну традицію Західної України з Австро-Угорщини. Велика імперія славилася своїми смаколиками, але на її околицях рецепти змінювалися в бік бюджетності. В результаті вийшла така ось дешева версія знаменитого віденського штруделя. Подеякують, що така випічка була відома ще з 12 століття і, схоже, прийшла в європейську кухню з Туреччини, де цей рогалик отримав свою форму завдяки мусульманському півмісяцю. А кумедне слово «кіфлик» походить від німецької назви рогалики «кіпфел». У нашій країні історія родича кіфлика або рогалика розпочалася з діяльності підприємця Леона Урбанського у місті Бібрка Львівської області. У 1912 році він встановив на річці Боберці вальцевий млин для зерна і став виробляти борошно першого ґатунку. При цьому сам Урбанський був людиною широкої душі, тому випікав свої легендарні рогалики та розвозив їх просто на возику містянам. Вони користувалися шаленою популярністю ще до Першої світової. А ще рогалики зустрічаються у багатьох європейських кухнях, у тому числі болгарській, угорській, македонській, молдовській, польській та інших. Традиційно цю випічку виготовляли з дріжджового тіста, а найпоширенішою начинкою було густе сливове повидло без додавання цукру, вишня, мак, горіхи, солодкий сир тощо. Тож починаємо готувати. Рецепт доволі простий. Такі продукти є у кожній господині на кухні. Це борошно, цукор, яйця, молоко та дріжджі. Готуємо опару. Борошно, цукор, молоко та дріжджі. Молоко має бути тепле, але не гаряче. Розмішуємо і накриваємо на 10-15 хвилин. А тим часом готуємо начинки. У нас вишня та маково-горіхова начинка. Ось така начинка сьогодні у нас. Традиційна вишнева та маково-горіхова. Але ви можете готувати ці рогалики із будь-якої начинки. Це і варення, і повидло, і айва, горіхи. Навіть з цукром та корицею – це дуже смачно. Опара наша підійшла. Готуємо тісто. Додаємо яєчну суміш, яйця, цукор, дрібка солі. Розмішуємо. Можна додати ванілін.
Починаємо готувати тісто. Ретельно розмішуємо. Потрохи додаємо борошна просіяна. Ретельно розмішуємо, доки ми можемо розмішати віделкою, а потім будемо замішувати на столешні. Змащуємо олійкою та викладаємо тісто. Тісто має бути таке м'ягесеньке. Також у нас є 20 грам вершкового масла. Вершкове масло ми вводимо в наше тісто. Не хвилюйтесь, що тісто таке м'ягеньке. Воно має бути таким. Трохи олійки. Збираємо його. Накриваємо і залишаємо приблизно на 30-40 хвилин. Тісто підійшло. Ви дивіться, яке воно пухкеньке. Будемо формувати рогалики. Розділяємо на дві частини, так як у нас сьогодні рогалики з двома начинками. Будемо розкатувати на борошні. Зараз розділяємо тісто на 8 рівних частин, приблизно 0,7 мм товщина тіста. Будемо готувати вишні. Викладаємо спочатку цукор, приблизно по одній чайній ложці. Потім додаємо по пів чайної ложечки крохмалю, бажано кукурузного, для того, щоб наша начинка з вишень не потекла. Поступово це робимо, крок за кроком, і получаться дуже смачні рогалики. На кожний рогаличик викладаємо по 5-6 вишень. Вишня – одна з найтрадиційних начинок в Україні, бо це наше українське справжнє. Формуємо наші рогалики у формі півмісяця. Тісто м'ягеньке, і ми його розтягуємо.
і викладаємо на противень. Останнє приготування. Змащуємо жовтком з додаванням молока та прикрашаємо кунжутом і залишаємо на розстойку приблизно на 20 хвилин. Духовка розігріта до 160 градусів і ми відправляємо рогалики випікатися приблизно 25 хвилин. Рогалики випікаються, а ми тим часом нагадуємо рецепт. Підготуйте 20 грамів живих дріжджів, 175 мл теплого молока, 3 столові ложки цукру, 800 грамів пшеничного борошна, 2 яйця, 30 мл олії, 20 грамів вершкового масла, дрібку солі, ванільний цукор. Начинку обирайте за власними вподобаннями, але якщо використовуєте свіжі соковиті ягоди, підготуйте додатково 50 грамів кукурудзяного крохмалю. Вже сформовані рогалики змастіть жовтком і випікайте у розігрітій духовці при температурі 160 градусів 25-30 хвилин. Зачекайте, доки рум'яна випічка охолоне, і смакуйте з молоком чи філіжанкою ароматної кави. Як бачите, нічого нового ми сьогодні не готували, але наші українські рогалики найсмачніші. Ви тільки подивіться, які вони м'ягенькі, а скільки багато начинки тут. А давайте поглянемо, які ж всередині з маком вийшли рогалики. Дивіться, скільки багато начинків. Дуже смачно. Українське найсмачніше. Готуйте разом з нами. А з вами був телепроєкт «На смак» і я, Людмила Татар.